Володимире, наостанок хочу поцікавитися у вас, чи вплинув збій, який нині намагаються усунути спеціалісти компанії «Київстар», на зв'язок на лінії фронту, тому що це достатньо популярний оператор, яким в тому числі користуються українські військові. На лінії фронту військові користуються дещо іншим зв'язком, тому Я це безумовно розумію, але трошки далі від цієї лінії. Чи є якийсь вплив цієї ситуації? На дане немає впливу ситуації абсолютно на дії військовослужбовців, тому, в принципі, для звичайних цивільних громадян це, можливо, є якісь незручності, для військовослужбовців абсолютно немає ніякого значення.